Сьогодні Ісус промовляє до мене словами святого апостола Марка з 11 розділу з 27 по 33 стих. І прийшли знов у Єрусалим, і коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники, книжники та старші і кажуть до нього: «Якою владою чиниш таке? Хто дав тобі владу це робити?» Ісус же відказав їм: «Спитаю я вас одну річ, дайте мені відповідь, то і я скажу вам, якою владою я це чиню. Йоаннове хрещення було з неба чи від людей? Відкажіть мені». Вони почали міркувати між собою і говорити: «Якщо відповімо з неба, то скаже, чому ж ви не повірили йому? А як скажемо від людей, лячно народу, всі бо вважали Йоанна, що він пророк». І відповіли Ісусові: «Не знаємо». Ісус же відказав їм: «То і я вам не скажу, якою владою я це роблю». Мій Ісусе, я захоплююся тобою. Ти неперевершений дипломат. Своєю відповіддю ти поставив на лопатки зарозумілих блюстителів закону та правителів. Їхнє запитання, якою владою дієш, було дуже слушним і на часі. Але їх не цікавила правда. Вони не готові були пізнати істину і не налаштовані були йти за нею. Ні, вони шукали способу дискредитувати та усунути тебе. Вони не вслухалися в твої слова, не звіряли твоє життя з пророцтвами, не досліджували твою діяльність. Вони сліпо переконували самі себе і інших, що ти самозванець і законопорушник. Вони готові були брехати та лукавити, але не сходити зі своєї позиції. Вони глушили в собі будь-які порухи сумління чи рації. Тому з ними, Ісусе, ти розмовляв коротко і різко. Зазвичай з іншими ти так не поступав. Ти довго проповідував, пояснював, порівнював, цитував пророків, переконував чудами та зціленнями. Ти прийшов, щоб спасти всіх, але не всі прийшли до тебе, щоб спастися. Так і сьогодні, Ісусе. Скільки є таких, що стоять на позиції книжників і фарисеїв та доказують, що ти не Бог, що ти самозванець, а твоя наука – опіум для народу, що тобі не місце ні в школі, ні в парламенті, ні в суспільстві. Вони ніби запитують, хто дав тобі владу. Це ми маємо реальну владу, і наші інтереси не співпадають з твоїми інтересами. Наші закони не узгоджуються з твоїми законами. Наша діяльність суперечить твоїй діяльності. Як і книжники та фарисеї, вони хотіли б, щоб тебе не було, чи принаймні, щоб ти не мав жодного впливу на народ. Вони брешуть, лукавлять і викручуються, щоб тільки не стати в правді та не визнати істину. Тому ти до них не промовляєш, Ісусе.
вони самі зреклися Твого проводу та Твоєї допомоги. Але сьогоднішня Твоя наука стосується не тільки можновладців, а й мене. Скільки разів я відстоювала свою позицію тільки тому, що це моя позиція. Я культивувала те, що мені підходить, і глушила те, що порушувало мою стабільність чи зачіпало мою гординю. Я не шукала запопадливу істину, а шукала, як захистити чи утвердити себе. Звичайно, це було скрито та в незначних масштабах. Але там, де є лукавство, там немає тебе, Ісусе. Там ти не дієш. Нема сенсу. Лукаве серце закрите і непробивне. Ісусе, допоможи мені завжди жити в правді та бути готовою прийняти істину, навіть якщо вона суперечить моїм інтересам.